Ми абсолютно переконані, що те, що за останніх місяць відбувається в державі, а саме гучні арешти, а саме очищення нашої влади від корупції, не подобається як самим корупціонерам і дуже подобається росіянам, які зараз на цьому грають. Канал «Інтер», багато з яких моїх колег зараз там дуже часто виступають, позавчора договорився вже до того, що виявляється, теракти на Україні провокує українська влада для посилення своїх повноважень. А в нас Нацрада підписує мирову угоду з телеканалом «Інтер». Фракція «Народного фронту» вимагає, щоб сьогодні за основу та в цілому був проголосований закон, який не дозволяє суддям продажним відпускати корупціонерів від копійчну доставу. Саме тому фракція «Народного фронту» вимагає, щоб у п'ятницю сюди прибув генеральний прокурор і чітко дав звіт, що відбулося з корупціонерами, де конкретні факти і конкретні арештовані.